Єдині новини в ефірі – це канал «Ми – Україна» і з вами Людмила Добровольська. Рятувальники закінчили пошукову операцію, що тривала півтори доби в Умані, де росіяни убили ракетою 23 українці, шестеро з яких – це діти. І російське Міноборони не постидалося публічно хвалитися у телеграмі тим, що його військові поцілили житлову висотку. Із місця української трагедії і російського військового злочину наша Ольга Косен. Олю, чула, що під час розбору завалів спалахнула пожежа. Що сталося? І де житимуть ті, хто вцілів? Вітаю, Людмило. Вогонь спалахнув через сильний вітер, та його майже відразу загасили. Наразі пошукова операція вже завершилася. Рятувальники розібрали завали, переконавшись, що під ними немає нікого з живих. На місці працює лише техніка комунальників. Нині маємо 23 загиблих, серед них шестеро дітей. Найменшому було лише півтора роки. Більшість тіл наскільки понівечені, що впізнати їх неможливо. Тож родичі здають зразки для ДНК-експертизи. Нагадаю, вчора російська ракета поцілила у будинок за моєю спиною. Зруйнувала перший під'їзд, спалахнула пожежа. Тут вже все горіло, машини зривалися, тут машин багато стояло. І видно, чи бензин, чи газ, і вони одна за одною просто вибухали, підпалювали друг друга, і всі машини теж горіли. Вибуховою хвилею вибило вікна у сусідніх будинках. Нині люди затягують їх плівкою. Будинок, у який втрапила ракета, нині небезпечний для проживання людей. Туди їх немає ані світла, ані води. Людей туди впускають, щоб вони могли забрати речі та поприбирати, але ночувати там забороняють. Їх потроху у супроводі поліції, рятувальників можуть запускати додому, аби забрати особисті речі, і вони мають покинути це приміщення. Тому що після завершення наших робіт буде комісія, яка визначить, чи можна в цьому будинку проживати, чи не можна. Люди збирають гроші для постраждалих на благодійний рахунок. В Умані розгорнуто 5 пунктів допомоги, де постраждалі від російської агресії можуть отримати одяг, ковдри, харчі та інші необхідні їм речі. На соціальний гуртожиток зголосилося 9 людей, та більшість все ж таки ночує у своїх родичів. Маємо наразі 5 поранених у шпиталі, один із них у тяжкому стані. Комісія зараз підраховує збитки, і місцева влада каже, що люди зможуть отримати допомогу. Людмила? Олю, дякую тобі. Ольга Косенко із Умані, де під час масованого ракетного обстрілу росіяни поцілили житлову багатоповерхівку. Загинуло 23 людини, із них шестеро – це діти. Президент України закликає західних партнерів надати Україні винищувачі F-16, але наголошує, їхня відсутність на дату нашого контрнаступу не вплине. Ми підемо вперед і будемо чекати на літаки. Не сумнівається, ми повернемо свої території. Про дату початку наступу ЗСУ президент, як власне і військові, не каже нічого. Не треба боятися Росію. Не треба думати, що буде потім з Росією. Головне думати, що буде далі з безпекою у світі, наголосив Володимир Зеленський у інтерв'ю фінським, шведським, данським і норвезьким журналістам. Дуже важливо контроль в небі не віддати повністю Росії. І це дуже важливо. Тому дуже важлива авіаційна коаліція, вона важлива. Ну, тут повинна бути воля лідерів держав, які мають сучасну авіацію. А вже ж ми будемо звертатися за відповідною авіацією і до ваших країн, і це правда. І причому будемо звертатись дуже наполегливо, причому, я скажу вам відверто, найближчим часом.
Говорити про те, що контрнаступ ЗСУ, якого зараз чекаємо і ми, і ворог, буде фінальною битвою цієї війни, зараз не можна. Фінальною битвою буде та, що призведе до повного звільнення території України, наголосив очільник МЗС Дмитро Кулеба на спільній із колегами із Північної Європи і Балтії прес-конференції в Одесі. Цей контрнаступ не має бути фінальною битвою. Фінальна битва у результаті матиме повне звільнення української землі. Ті, хто роблять висновки зараз, лише спотворюють обсяг наших зусиль. Якщо буде потрібен один контрнаступ, це буде один контрнаступ. Якщо буде потрібно декілька, це буде декілька. Ваше місце із нами в НАТО. Ми продовжимо підтримувати спеціальний трибунал щодо російської агресії і працюватимемо над тим, аби ви мали більше зброї, спорядження та техніки, включаючи F-16. Другий день поспіль ворог обстрілює Білозерську громаду на Херсонщині. Зранку із РСЗВ росіяни вразили житлові будинки в Кізомисі. Загинув чоловік і поранена жінка. А це зараз ви бачите наслідки вчорашнього обстрілу Білозерки. Там зруйновано з 30 житлових будинків, пошкоджена лікарня. У одному із будинків під завалами рятувальники знайшли тіло загиблої жінки. Трьох поранених шпиталізували. Якщо росіяни ще більше активізуються, жителів Херсонщини евакуюють. Зараз готуються і до такого розвитку подій. Дав доручення завчасно опрацювати шляхи евакуації цивільного населення у разі масованого обстрілу області. Визначені безпечні маршрути виїзду автотранспорту. Складаються списки маломобільних осіб, які не можуть самостійно дістатись до місця збору. А також багатодітних сімей, які живуть у безпосередній близькості до лінії зіткнення. Ну а зараз ви побачите фото сьогоднішнього дня, яке коментують і українці, і населення країни-агресорки. І якщо на болотах вибух на Севастопольській нафтобазі спричинив виття і погрози українцям, то в Україні ця світлина стала найкращим тлом для ранкової кави і фактично святковою листівкою, яку пересилали одне одному із побажаннями побільше б таких ранків. Вибухи у Севастополі – кара Божа за Умань. Так коментує кримську бавовну представник нашого головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Українські спецслужби наполегливо радять жителям тимчасово окупованого Крима не перебувати поруч із військовими об'єктами. Сьогоднішнім вибухом на ворожій нафтобазі поблизу Козачої бухти знищено більше 10 резервуарів пального з загальною ємністю 40 тисяч тонн, що призначалися для Чорноморського флоту Росії. Ну і не виключено, що ми почнемо виробляти системи ППО спільно з Італією. Йдеться про системи малого радіусу дії, які зможуть нищити російські дрони. Про таку можливість розказав прем'єр по результатах свого візиту до Риму. Італійська колега Дениса Шмигаля Джорджія Мелоні заявила, що її країна допоможе Києву якнайшвидше виконати всі необхідні критерії для вступу в ЄС і прискорення початку перемовин про цей вступ. На яку ще підтримку можемо розраховувати від Італії, Дарина Добровольська знає. Президент Італії Серджо Матарелла. Міністр оборони Італії Гвіто Крозетто. Прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні. Очільниця італійського уряду запевняє, Італія і далі підтримуватиме Україну політично, військово та гуманітарно. Мелоні за формулу миру Володимира Зеленського та закликає ЄС і НАТО відкрити свої двері для України. Італія у 2024 році буде головувати у Великій сімці. Італія відіграла свою роль у всіх найважливіших виборах останніх років. Ми усіма силами будемо підтримувати право України бути повноправним членом європейської сім'ї. Сьогодні український народ захищає своїм життям також і нашу свободу. Про це Мелоні сказала під час великої конференції з відновлення України у Римі. Там зібралися понад 500 представників великого італійського бізнесу. Мелоні разом з прем'єр-міністром Шмигалем закликають учасників інвестувати в Україну і допомагати її відбудовувати. Ми запрошуємо
італійські компанії, досвідчені, потужні італійські компанії, інвестувати сьогодні в Україну, реалізовувати проекти відновлення, не чекаючи, а починати вже сьогодні. Результат конференції – 6 меморандумів про співпрацю у сфері екології, промисловості, логістики та енергетики. Ще 1 мільярд євро на відновлення України від італійського експортно-кредитного агентства «Саче». Це дуже важливий насправді момент. Чому? Тому що бізнес же може допомагати двома шляхами. Значить, через свій власний уряд, який буде займатися допомогою щодо відновлення нашої держави і напряму інвестуючи в нашу країну. Про військову та технічну допомогу, а також співпрацю в оборонній галузі говорили у Римі з італійським міністром оборони. Запросили українську делегацію і до оборонного підприємства «Рейнметаль», що виробляє сучасні системи ППО малого радіусу дії «Скайнекс», які, до слова, вже перебувають на бойовому чергуванні в Україні, а нині разом з італійцями міркують над спільним виробництвом деталей для цих систем. Намітили перспективи співпраці в галузі військово-промислового комплексу, зокрема щодо виробництва компонентів систем ППО для протидії ворожим дронам. Розраховуємо на якнайшвидшу передачу Україні зброї, яка входить до 6-го пакету італійської військово-технічної допомоги. Підтримка Італії – країни з провідною європейською економікою і ключовим правом голосу на усіх міжнародних майданчиках – є дуже важливою для України. Позиція Італії і в міжнародних організаціях важлива, і в G7, да, от в травні буде якраз G7, там по ядерному роззброєнню основне питання, і голос Італії там буде звучати також. Навіть попри те, що в парламенті Італії досі є щонайменше дві проросійські партії, одну з яких очолює друг Путіна – скандальний Берлусконі, а іншу – Матео Сальвіні, який прославився російським фінансуванням та відвідинами окупованого Криму. Прем'єр-міністерка ж тримає курс на проєвропейську політику. Варто лише згадати, як емоційно голосно вона відповіла одній з депутаток у Сенаті, котра запропонувала не підтримувати Україну більше. А може, пані депутатко, ви скажете це Путіну? Я здивована, що ви говорите це нам. Чому? Це ж, напевно, є зрадою нашої позиції, бо це означає, що ми схвалюємо вторгнення в Україну. Тож сьогодні у підтримці Італії Україна може бути впевненою, кажуть експерти. Політичні сили в тій же Італії, які в силу різних причин, там історичних і так далі, економічних, могли десь симпатизувати Російській Федерації, те, що вони зробили після 22-го року, навіть для них це занадто. Поїздка української делегації до Італії завершилася відвідинами Папи Римського у Ватикані. Під час зустрічі з понтифіком говорили про формулу миру і закликали Ватикан допомогти повернути дітей, яких депортували Росія, і запросили Папу Франциска до Києва. Дарина Добровольська, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Нема спокою правоохоронцям. Гуркіт від сусідів не давав киянину заснути суботнього ранку, тож він, аби закликати до порядку сусідів, які увімкнули о 7-й годині перфоратор, викликав поліцію. А та вже розібралася, звідки той гуркіт. І виявилося, що це сам скаржник забув вимкнути свою бритву і забув її у шафці ванної кімнати. Поліцейські запевняють, вони реагуватимуть на кожен виклик, але просять не зловживати повідомленнями на лінію 102, особливо, коли в країні йде війна. Ну і від себе додам, вимикайте електроприбори і спробуйте домовлятися із сусідами без поліції. Це не боляче. Підсумуємо цей день попередньо вже о 20-й із Олегом Панютою. Ну а зараз я передаю інформаційну естафету моїм колегам Олені Цинтилі і Микиті Міхальову. Слава Україні!